Мої вітання. В ефірі програма «Тема дня Хмельницький». У студії працює ведучий Віталій Постемський та перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Підрозділи військових частин, які дислокуються на території Хмельниччини протягом року, залучалися до 10 широкомасштабних навчань задля злагодженості дій різних родів військ. Про це повідомив офіцер регіонального центру Міністерства оборони України Андрій Агєєв. Сьогодні до нас у студію завітав начальник групи зв'язків з громадськістю 8-го полку спеціального призначення Віталій Могила. Вітаю вас, пане Віталію. Доброго вечора. Ну, по-перше, користуючись нагодою, я хочу привітати весь Хмельницький гарнізон зі святом, з Днем Збройних Сил України. Хочу побажати міцного здоров'я, натхнення, щоб завжди, коли в нашому повсякденному житті, от, ну, у військових, завжди відбуваються якісь баталії, якісь суперечки, якісь щось, але хочу побажати одного, щоб коли ми поверталися додому, нас завжди чекав мир, спокій, злагода. Щоб ми завжди були тою крепкою фортецею для своїх люблячих жінок, для своїх сімей, для своєї родини. Дякую вам, команда «Суспільного мовника» приєднується до цих слів. Отже, 8-й окремий полк спеціального призначення, що дислокується в місті Хмельницькому, підпорядковується Міністерству оборони України силам спеціальних операцій. Хто ж об'єднаний в сили швидкого реагування? Ну, зрозумійте одне, що сили спеціальних операцій – це окремий рід військ. За нагоди, не те, що навіть за нагоди, але за потреби ми включаємося в проведення загальновійськових операцій. А хто визначає, от, чи включатись вам в певні операції, чи не включатись? Ну, це визначає стратегічне положення проведення тих операцій, які будуть відбуватися. Тобто, я не можу зараз вам так конкретно сказати. Ви зрозумієте одне, що кожна проведення військової операції має свою специфіку. І ми можемо або включатися, або ми можемо не застосовуватися під цю специфіку. Взагалі, от в умовах гібридної війни, як називають російсько-українське протистояння, наскільки змінюється роль військової розвідки? Поняття, таке як поняття військової розвідки, давайте проведемо межу, так? От військова розвідка, є окремі підрозділи розвідки, які підпорядковуються окремим механізованим бригадам, в них є розвідувальні роти, так, є окремі розвідувальні батальйони. Вони займаються безпосередньо військовою розвідкою. Специфіка нашого роду військ частково стосується проведення військової розвідки. У нас є, наша специфіка заключається в тому, що ми проводимо спеціальні дії. Це визначено законом України про сили спеціальних операцій. І взагалі-то, ну, ми лише частково стосуємося до військової розвідки. А ну, що ж це за такі дії? Я розумію, що специфіка підрозділу не дозволяє так розширено це розповідати, але аби отак от з краю дізнатися, що це за дії? Ну, зрозумійте одне, це проведення спеціальної розвідки, не військової розвідки, а спеціальної розвідки в тилу противника. Це проведення антидиверсійних дій, проведення антитерористичних операцій, безпосередньо не тільки в тилу, не тільки на нашій території. Тобто проведення спеціальних заходів, так званих спеціальних заходів в тилу противника, диверсійні дії, знищення тих або інших об'єктів стратегічного значення противника. Оце наша основна задача, можна так сказати. А от хибне враження проведення військової розвідки. Військова розвідка стосується лише тої межі розгалуження, яка складається на театрі бойових дій. Наше завдання – проведення спеціальних заходів не тільки в сірій зоні, але й в тилу противника, також на території інших держав. Це вже більш така небезпечна робота. Це більш небезпечна, це більш глобальна така робота. Ви зрозумієте одне, в умовах теперішнього сьогодення, так, в усьому світі сили спеціальних операцій – то є скальпель, який проводить хірургічні операції в тилу ворога і на території ворога.
Повернемося до тактичного злагодження, точніше до тих злагоджень, які от проходили. Їх було 10 от на території нашої області. Наскільки вони наближені до бойових умов, от, які зараз відбуваються на сході нашої країни? Ну, ви зрозумієте одне, що всі ці навчання, які проводяться на території України, або міжнародні навчання, які поза територією України проводяться, вони проводяться задля того, аби зрозуміти цей весь театр військових дій. Так склалося історично, так склалося на даний час, що наша держава, вона є однією державою, яка стикнулася з цим так званим поняттям гібридної війни. Жодна держава в світі на даний час не мала цього досвіду. Тобто дуже важко навіть і закордонним колегам, так? Так. В таких умовах працювати. Да, ви зрозумієте одне, дуже важко зараз, не те, що важко, а вони, ви розумієте, вони коли приїжджають до нас, вони переймають від нас певний досвід. Тобто вони ніколи не стикалися з цими умовами ведення війни. Як діляться вже і своїм, так і приймають наш. Так, вони і діляться зі своїм, ми теж від них переймаємо. Що стосовно тактичної медицини, що стосовно тактики ведення бойових дій мілкими групами, розумієте, є багато. Ми можемо зрозуміти одне, що умови війни, що б там хто не казав, із наших телеглядачів, або, я не знаю, як там зараз прийнято казати, диванного війська, так? Що б там хто не казав? Кожен мніт себе стратегом, созерцяє бой со сторони, понімає? Зрозуміти це одне. Але ми можемо навіть переймати той досвід у Російській Федерації, ми можемо переймати той досвід, який є позитивний для нас, тому що ми перші в цьому понятті гібридної війни, зрозуміти це одне. От і все. А на рахунок закордонних військових, як часто закордонні військові запрошують, зокрема, 8-й полк українських військовослужбовців до себе приймати той чи інший досвід? Ну, ви зрозумієте одне, що запрошення якось окремої військової частини – це досить некоректне визначення, ви мене вибачте, будь ласка. Суть в тому, що це стосується відділу міжнародного співробітництва Міністерства оборони, це трішки не в моїй компетенції. Я не можу з вами обсудити ці всі питання. Це не моя компетенція, так що вибачте. Чи приймають участь у таких злагодженнях солдати, які строкову службу проходять? Ну, зрозумійте одне, що в нашій військовій частині і взагалі в силах спеціальних операцій солдат строкової військової служби немає. Є тільки військовослужбовці за контрактом. Це ті люди, які мотивовані, які прийняли для себе те життя, важливе питання, яке впливає на все твоє подальше життя, зв'язати своє життя зі Збройними силами України, а власне з силами спеціальних операцій. В нашому роді військ немає сторонніх людей. У нас є тільки ті люди, які мотивовані, які вирішили для себе пройти цей шлях, які вирішили будувати кар'єру військовослужбовця сил спеціальних операцій, які мотивовані на розвиток. І безпосередньо сили спеціальних операцій мотивують військовослужбовців на розвиток. Після проходження так званого Q-курсу кожен військовослужбовець отримує фінансову винагороду. Фінансову винагороду. Це є фінансова винагорода, яка доплачується безпосередньо до грошового забезпечення. А що це за Q-курс? Ну, це є кваліфікаційний курс, який проводиться за стандартами сил спеціальних операцій НАТО. Зі свого боку хочу наголосити, що це є той курс, який дійсно дуже жорсткий. Дуже жорсткий з боку морально-психологічного навантаження, фізичного навантаження, тому що він проводиться в декілька етапів. Перший – це селекційний відбір. Селекційний відбір включає в себе це максимальне, колосальне фізичне навантаження. Разом з цим
включає в себе морально-психологічне навантаження на військо, на тих військовослужбовців, які виявили про бажання пройти цей курс. Я не кажу про військовослужбовців Сил спеціальних операцій. Я кажу, взагалі, можна зайти на сторінку Сил спеціальних операцій, зареєструватися, заповнити анкету з іншого роду військ і пройти цей курс. Якщо ти маєш мотивацію, якщо ти маєш бажання, і ти дійсно впевнений, що ти його дійдеш до кінця. А є таке, що не пройшов з тих чи інших причин цей курс, людині просто кажуть до побачення, так? Ну, зрозумійте одне, в процесі відбору, я вам хочу сказати, це 65-70% особового складу, які виявили бажання. Вони є такими, які не проходять. А от до конфлікту на Сході проводилися аналогічні навчання, от які проводяться вже зараз у період конфлікту? Ну, давайте построїмо нашу розмову наступним чином, не будемо відходити в історичні чинники, тому що вони були в деякій мірі негативними, в деякій мірі позитивними. Я не хочу це все зараз обговорювати. На даний час зміни є, зміни відбулися, і служба в силах спеціальних операцій є престижною, ніж в інших родах військ. Це є, в нас є багато позитивних мотиваційних чинників, щоб заохотити військовослужбовців інших військових формувань вступати до наших лав, тобто пройти цей Q-курс. І є ті мотиваційні чинники, які заохочують цивільне населення вступати до наших лав, тому що ви нам потрібні. Давайте будемо відвертими. Розумієте, зараз на даний час будемо реалістами. Наші молоді люди виїжджають за кордон, шукають якісь шляхи заробітку, де їм платять більше, тому щоб влаштувати своє життя. І вони не звертають уваги на те, що потрібно захищати свою країну, треба стояти на її сторожі, хоча в нас теж не найгірше в країні фінансове забезпечення, не найгірше грошове забезпечення. Але, на жаль, так склалося. Так склалося, чому? Може, мене хтось осудить з наших телеглядачів, але пройшов певний проміжок часу, де ми впустили це військово-патріотичне виховання. Я думаю, що надалі треба більше, напевно, що приділяти. Так. Взагалі, от на рахунок цього патріотичного виховання його дійсно не вистачає. От, на даний час я хочу вас запевнити, на даний час військово-патріотичне виховання знаходиться на високому рівні. Навіть взяти проведення військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Я неодноразово був в штабі цієї гри. Я бачу, як воно відбувається. Я є в штабі в обласному, в міському, я приймаю участь в проведенні цієї військово-патріотичної гри. Я бачу, як це відбувається, як наша молодь, як в нашої молоді горять очі. Вони мотивовані, вони хтять, але стикаючись з певними. Будемо надіятися, що надалі оцих певних негараздів ставатиме все менше і менше, і все в нашій країні направиться на краще. Я вам дякую. Наше життя завжди змінюється на краще. Не треба мислити, що ми стоїмо на місці або топчемося на місці. Це тільки ти може бути мислити такий песиміст, який сидить в себе вдома, приготував собі їсти, ліг на диван і все в нього класно. Розумієте? Будемо налаштовані, да, оптимістично. В нас іде все позитивно. Ви подивіться навіть на наші зміни в Збройних силах. Харчування як змінюється. Як змінюється, ви подивіться загальному на країну. Країна змінилася. Я думаю, волонтерський рух змінився. Так і має, в принципі, так бути. Має в європейській бути. Країні так і має бути. Європейське майбутнє, але залежить від нас, як ми будемо виховувати наше покоління. Як ми будемо мислити. Ми або ми Україна. Ми є Україна, так? Це не незалежна країна. Але мислити країна, тим, чи є ми європейська держава. Як виховувати своїх нащадків? Як виховувати свою дитину? Якщо ти йдеш по вулиці, ти не дозволиш своїй дитині кинути обгортку від цукерки на тротуар.
то є європейське виховання, розумієте? Тому Україна залежить від нас, від того, як ми виховуємо наше покоління. Це дуже, пане Віталію, дуже гарні слова. На цьому час нашої програми підбіг до завершення. Дякую, що завітали до нас у студію. На цьому, шановні телеглядачі, прощаюся з вами. Залишайтеся разом із нами і хай вам щастить.